Вінничанки Оксана та Тетяна пакують чергову передачу на схід. Відправляють продукти, теплі речі, закрутки, зокрема і зварені власноруч заправки для борщу. Це вже п'ятий вантаж, який зібрали волонтерки для захисників вітчизни. Перший раз ми загружали машину 2,5 тонни, і так воно по наростаючій пішли. Останній раз ми загружали машину майже 5 тонн. Багато. Воно, виходить, консервація, люди багато зносять, теплі речі, трошки щось ми, трошки щось люди приносять. Волонтерки – сусідки та ще й куми, і обидві – дружини військових офіцерів. Саме тому, зізнаються, взялися допомагати солдатам. За їхню активність дівчат позаочі стали називати бджілками. І не простими, а бандерівськими. Нам чомусь дуже подобалось. Получается, что да, пчелки, все копаемся, где-то летаем, все стаскиваем себе домой, а именно сюда вот в подвал. У нас такой тут улик. И да, мы бандербджілки, а что делать? Довго не думаючи, бандербджілки вирішили зварганити собі логотип та клеїти його на коробки з передачами. По допомогу звернулися до інтернету. Выбирала таких пчелок, чтобы они были без черных полосок, потому что сразу же возникла идея, будем раскрашивать желто-блакитные. И листала сначала, это понравилось, потом нет, надо что-то по такое пошкоднее, листала дальше. І от тут наткнулась на таку пчелку. Розфарбовує бджілок донька Тетяни, 10-річна Настя. Також дівчинка власноруч плете для бійців Східного фронту браслети-обереги. На це має власну мотивацію. Мені дуже приємно робити це, бо з солдатом це буде дуже приємно, тому що вони зараз на війні і віддають своє життя за Україну. Волонтерки кажуть, емблему створили на швидку руку і по приколу. Та нещодавно спеціально для них логотип почала розробляти одна з вінницьких художниць. Тож, ймовірно, наступну партію гуманітарки варкуватимуть уже ним. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».